Україна – єдина та сильна країна, яку невимовно сильно любить її народ. Ми віками долаємо тисячі перешкод та негараздів заради світлого майбутнього нашої батьківщини. Росіяни не стануть на заваді нашої свободи. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. 78-річний Дональд Трамп стане найстаршим президентом на момент інавгурації та лише другим президентом, який обійматиме посаду не один термін поспіль. Про результати виборів у США – наш наступний сюжет. На виборах президента Сполучених Штатів Америки переміг республіканець Дональд Трамп. Він випередив демократку Камалу Гарріс. Офіційні результати виборів ще невідомі. Проте агентство Associated Press та більшість впливових ЗМІ оголосили про такі новини. Після того, як було підтверджено перемогу Трампу щонайменше в 4 із 7 хитких штатів, а саме Північній Кароліні, Джорджії, Пенсильванії та Вісконсині. Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа, зазначивши, що цінує прихильність республіканця до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Хочу подякувати найбільше мільйонам американців, які важко працюють і які є в цьому надзвичайному русі. І ми зараз в рекордних кількості привели до цієї перемоги. Це справді щось особливо, і ми відплатимо вам. У своїй першій після виборів промові Трамп жодного разу не згадав про Україну і загалом оминув увагою зовнішню політику. Республіканець наголосив, що Америка має бути на першому місці, а також декілька разів згадав про закриття кордонів. Як відомо, Дональд Трамп – прихильник антиміграційних заходів. Ситуація погіршувалася і швидко. Нам потрібно запечатати ці кордони. І ми хочемо, щоб люди повернулися, але законно. Раніше Дональд Трамп неодноразово заявляв про спроможність закінчити війну в Україні за один день. Проте, чи справдяться такі обіцянки, покаже час. Учора у Сполучених Штатах Америки відбувалися не тільки вибори президента. Одночасно американці оновлювали Конгрес. Переобирали 34 зі 100 сенаторів і всіх депутатів Нижньої палати представників. Але й тут демократам не вдалося здобути перемогу. За результатами виборів партія Трампа контролюватиме і Сенат. Така монополія на владу може спричинити негативні наслідки для світового ладу. Нагадаємо, що офіційні результати виборів будуть відомі згодом. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Безперечно, усі чули про стан дороги Н-08 у селі Піщане. Раніше ми вже розповідали про катастрофічну ситуацію на тій ділянці. Сьогодні ж наші журналісти разом з виїзною комісією Полтавської області з питань ЖКГ з'ясували, хто ж винен та як діяти далі. Подробиці вже за мить. Стан автомобільної дороги державного значення Н-08 Бориспіль-Кременчук-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь жахливий. Вже не раз поставало питання ремонту, однак досі проблема залишається невирішеною. Саме тому сьогодні в рамках виїзного засідання Полтавської обласної комісії з питань житлово-комунального господарства вирішувалася доля проїжджої частини у Піщаному. Варто зазначити, що ділянка цієї ж дороги, яка знаходиться на балансі Кременчуцької громади, має зовсім інший стан. Довжина цієї ділянки тут 5 кілометрів. Довжина цієї дороги по місту Кременчуку 15 кілометрів. У наш стан дороги цієї ідеальний. Ми її підтримуємо, ми виділяємо кошти, не дивлячись на те, що нам також дуже важко. Але Кременчук приймає участь, дуже значну участь у формуванні обласного бюджету. Але, вибачте, жодної копійки немає профінансування цієї дороги. Опікуватися ремонтом даної ділянки дороги Н-08 має служба відновлення та розвитку інфраструктури України у Полтавській області. Наразі ситуація катастрофічна, а у зимовий період ще критичніше постане питання експлуатації цієї ділянки дороги. Водій запевняє, що цензурними словами не можуть висловитися про стан дорожнього покриття у селі Піщане. Колес поховано вагон, люди гуманітарку не можуть возити, військові не можуть їздити, я вже не кажу про цивільне населення. І такий жах – київська траса, до Києва і такий жах – до Градівська. Дороги немає, відсутня. Де гроші держави? Дуже, блін, треба ремонтувати, бо печально. А часто дуже взагалі оцією дорогою їздити? Взагалі не часто, але дуже важко перевозити це.
По результатам комісії було обіцяно, що впродовж тижня апарат обласної ради підготує відповідний проєкт документів і днями скличе засідання комісії з питань бюджету та житлово-комунального господарства, аби розробити механізми фінансування ремонту дороги. Резюмуємо. Збираємо комісію ЖКХ, вносимо цю правку. Друге. Бюджетна комісія нас підтримує, я думаю, а далі виділяють ці кошти і роблять дорогу. От таке, мені здається, логічне завершення сьогоднішніх зустрічей. Однак, безперечно, важко сказати, чи буде найближчим часом вирішено питання ремонту. Адже, як зазначають фахівці, на зараз виконання саме ямкового ремонту цієї ділянки неможливе. Ямковий ремонт вже зараз при такій температурі, і Олег підкаже, вже робити його не можна. Можна робити тільки зняття холодним фрезуванням і далі сплошне покриття. Залишається лише сподіватися, що мешканці Піщаного та усі учасники дорожнього руху таки матимуть приємність пересуватися відремонтованою дорогою. Про подальші зрушення у даній ситуації ми вам обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 232 заяви та повідомлення від громадян. З них 15 мають ознаки кримінальних правопорушень. Поліцейським вдалося оперативно розкрити 4 злочини, серед яких грабіж та тілесні ушкодження. Подробиці у наступному сюжеті. Вчора у вечірній час до поліцейських надійшла інформація від очевидців про те, що біля під'їзду одного з будинків по вулиці Університетській чоловік потребує негайної медичної допомоги через отримане поранення грудної клітини. Було встановлено, що під час спільного дозвілля в одному з багатоповерхівок між чоловіками виникли неприязні відносини, що в подальшому переросли вже бійку біля одного із під'їздів, і фігурант спричинив проникаюче поранення за допомогою розбитої пляшки, поранення грудної клітини. Потерпілого відразу було госпіталізовано в тяжкому стані до лікарні, наразі прооперовано, стан його тяжкий. Слідчими та оперативниками проводяться наразі першочергові слідчі дії, встановлюються деталі скоєного злочину, розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 та статті 115 Кримінального кодексу України, це замах на вбивство. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вирішиться питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу та також оголошення йому про підозру. 5 листопада на лінію 102 надійшло звернення від кременчужанки, яка стверджувала, що на Молодіжному невідомий чоловік відібрав мобільний телефон у її 10-річного сина. Відразу на місце події прибули наряди поліцейських, які знаходились поруч, а також оперативники та слідчо-оперативна група. Протягом короткого часу було встановлено особу, яка причетна до скоєного злочину. Це місцевий чоловік 90-го року народження, з яким наразі працюють слідчі. Вилучено також речовий доказ мобільного. Мобільний телефон, який зловмисник забрав у малолітнього. Наразі чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України – це грабіж. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Вивчення української мови сьогодні набирає неабияких обертів. І з чого почати? Питання, яке постає перед кожним, хто прагне покращити свої мовні навички. Для цього в Україні існує спеціальна платформа, яка саме дізнаєтесь вже за мить. Чужою мовою розмовляє у державі або гість, або найманець, або окупант, який нав'язує їй свою мову. І сьогодні, поки триває боротьба за незалежність нашої батьківщини, важливо зберігати її культурну спадщину, зокрема українську мову. Саме вона вирізняє нас поміж інших народів, тож рівень володіння державною мовою, особливо сьогодні, має неабияке значення. Шляхом розв'язання цього питання є Національна платформа з вивчення української мови Міністерства культури та інформаційної політики України. Тут зібрано різноманітні онлайн та офлайн ресурси, мобільні додатки та довідники, які стануть нагоді під час навчального процесу українцям будь-якого віку. Також існує окремий розділ для іноземців, які прагнуть вивчити українську з нуля. Окрім теорії, на сайті можна виконати практичні завдання та перевірити рівень здобутих знань. Національна платформа не лише навчає, але й об'єднує народ навколо спільної мети – збереження рідної мови, яка є одним із головних символів нашої державності та національної ідентичності. Знайти ці освітні ресурси можна за посиланням speakukraine.net.
Тож вивчаємо українську, бо мова живе, коли нею розмовляють. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини. Традиційно перед новорічними святами у Кременчуці розпочинається найдобріша акція «Святий Миколай дітям». Сьогодні у стінах виконавчого комітету відбувся старт цієї акції. Про що говорили під час зустрічі, дізнавались наші журналісти. Сьогодні у стінах виконавчого комітету офіційно стартувала благодійна акція «Святий Миколай дітям», яка вже традиційно об'єднує кременчужан навколо здійснення дитячих мрій. Сьогодні в місті Кременчуці стартує благодійна акція «Святий Миколай дітям». Я особисто в цій акції вже 20 років, з самого майже початку. І багато кременчужан, які були, наприклад, в першому класі, вже закінчили школу і активно приймають участь, уже як дорослі, приносять подарунки та роблять такі гарні сюрпризи для дітей, які цього року потребують цього. Завжди, коли ми їздимо, вручаємо подарунки, проводимо концерти. Це завжди сльози на очах, сльози радості. За тих діточок такого ми це робимо. Тому що сама акція, звісно, вона непроста, вона триватиме більше місяця і в торгових мережах, і на різних інших майданчиках. Все це для того, щоб якомога більше зібрати допомоги дітям. І динаміка за 22 роки показує, Світлана Миколаївна, думаю, підтвердить, що з кожним роком, не в залежності від того, як би складно було, кількість допомоги цим дітям лише зростає. Це наша з вами спільна заслуга. На зустрічі були присутні волонтери молодіжного парламенту Кременчука, представники кременчуцької міської влади, навчальних закладів нашого міста та соціальних закладів, для діток яких і збираються подарунки. Говорили про місію акції, її етапи та цілі, яких прагнемо досягти. Якщо говорити про наших вихованців, про наших дітей, як вони чекають на свята, то це такі емоції, які передати неможливо. Я щиро вдячна всім, хто робить щасливими наших дітей. Тому що їм не так, можна сказати, важливо цей подарунок, їм важлива наша увага, що ми їм приділяємо час, даримо свою любов. І оця їхня віддача, коли ти приїжджаєш до них потім 6 грудня та даруєш цей подарунок, і ця дитина тобі бере і усміхається, це, мені здається, найважливіше та найдорожче, що тільки може бути. Представники навчальних закладів підкреслили важливість акції для всього міста. Її проведення є можливістю не лише підтримати малечу, але й об'єднати мешканців Кременчука навколо ідеї добра, турботи та взаємодопомоги. Сама акція, вона допомагає навіть дітям, які вже розовірились, але приймають активну участь, все-таки дарувати якесь свято, створювати якісь емоції, навіть такі військові часи. І учні школи, вони дійсно дуже круто долучаються до цих акцій, їм подобається, вони із задоволенням носять подаруночки, солодощі і від мала до велика. Ми кожного року долучаємося до такої акції, тому що це дуже важливо допомагати діткам, тому ми завжди робимо певний якийсь план для того, як долучитись, як правильно долучитися до акції. Організатори закликають усіх мешканців міста не бути байдужими та не проходити повз. Ми вже розпочали на цьому тижні марафон написання листів. Наразі є вже більше 50 мрій. Плануємо в цьому році більше 190 зібрати мрій. Мрії можна знайти на сторінці молодіжного парламенту Кременчука у Фейсбуці. Також проходить така ініціатива – це збір подарунків і солодощів в магазинах нашого міста. Звісно, звертаюся до всіх містян і гостей Кременчука, що якщо ви бачите наших волонтерів в футболках чи маніжках молодіжний парламент Кременчука, а також вони будуть в новорічних шапочках, будь ласка, послухайте, що вони вам скажуть, долучитися до цієї акції, тому що придбати якусь шоколадку, печиво за 50-100 гривень – це буде вам не так важко, а для дітей це буде ціле щастя. Організаторами акції традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення, Департамент освіти за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуці відкрилась виставка картин, яка привернула увагу поціновувачів мистецтва. Людмила Тихненко презентувала свої роботи в одній з картинних галерей міста. Як це було, вже за мить. Від сьогодні в картині галереї Наталії Юзефович відкрилась виставка живопису та графіки кременчуцької художниці Людмили Тихненко. У галереї представлено понад 50 робіт майстрині, виконаних у різних техніках. Попри свій важкий життєвий шлях, майстриня знайшла в собі натхнення та сили творити красу та радувати поціновувачів. Моя історія дуже проста.
Вона називається «Не було би щастя, якби не було нещастя». Треба було працювати, себе розробляти. Мені в голову тоді не прийшла ця ідея. Ця ідея прийшла в голову моїй дочці. Вона каже: «Мама, ти ж колись там щось малювала? Давай попробуй піти в студію». І таким чином я пішла. Картини художниці вирізняються яскравими кольорами, глибокими образами та цікавими історіями, що викликають захват і змушують задуматись. На відкритті були присутні не лише митці, а й прості жителі міста, котрі з захопленням розглядали представлені роботи. Виставка триватиме до 8 грудня, тож усі охочі зможуть побачити роботи та відчути ту неймовірну атмосферу, яку створює мистецтво. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі кікбоксери взяли участь у Кубку Кіровоградської області з військово-спортивного багатоборства. Як все відбувалось та з якими результатами повернулись спортсмени – дивіться далі. Днями в Олександрії відбувся Кубок Кіровоградської області з військово-спортивного багатоборства, де змагалися кращі спортсмени з різних міст України. Кременчук представляли 10 вихованців спортивного клубу «Боєць», які продемонстрували високий рівень майстерності. Конкуренція була досить високою, там допускаються ще трошки борцовської техніки, тому нам це ще трохи ускладнило боротьбу, але хлопці впоралися, я дуже задоволений результатом. Всі турніри мають важливе значення, адже спортсмени здобувають досвід і, так скажемо, прокачують себе з кожним поєдинком. З кожним поєдинком вони відчувають себе впевненіше, здобувають характер, досконалюють. Кременчуцькі борці відзначилися сильними виступами та отримали можливість перейняти досвід у досвідчених суперників. За підсумками турніру, кременчужани вибороли 6 нагород – 3 золоті та 3 срібні. Це був перший поєдинок мій за півтори року в Сергія Володимировича. У мене вийшло виграти, тому що мені сподобалась там одна техніка, яку нам покаже Сергій Володимирович. Вона полягає в тому, що брати потрібно ззаді шиї та потім валити та питатися взяти на удушаючий. І за цього, і за своєї маси я покористався цим, і у мене вийшло виграти перший та другий бій. Але другий бій був більш складніший, тому що мене поставили вже проти більш такого професіоналу, який займається приблизно 5 років. Досягти такого успіху на змаганнях спортсменам вдалося завдяки наполегливим тренуванням та підтримці досвідчених тренерів. Для мене це було дуже гарно. Я провів 2 поєдинки на татамі і здобув перемогу. Я отримав цей кубок за найкращу техніку. Це мій перший кубок, я був дуже задоволений цим таким результатом. Успіх вихованців СК «Боєць» на цих змаганнях підтверджує зростання рівня підготовки спортсменів клубу та важливість подібних змагань для розвитку спорту в Україні. Я їздив на чемпіонат Кіровоградської області, зайняв перше місце. Я переміг суперника фронтами та мідлкітами. Мідлкіти – це удари по ногам, а фронти – це в живот. Удари. Срібні нагороди на Кубку області вибороли Давид Олійник, Ася Чаровик та Кирило Литвин. Надалі спортсмени готуватимуться до інших змагань, які відбудуться вже наступними вихідними. Цей місяць у нас дуже насичений по змаганням. На слідуючих вихідних ми будемо змагатись в Кіровограді, буде чемпіонат Кіровограда з кікбоксингу, потім чемпіонат Полтавської області і в кінці знову буде область Кіровоградської області з кікбоксингу, де ми теж плануємо прийняти участь. Вітаємо спортсменів з досягненнями та бажаємо подальших спортивних звершень. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. І з кожним днем ми стаємо все ближчими до перемоги. Ми долаємо ворогів, щоденно відкидаючи їх з наших територій. Українці вистоять у цій боротьбі, адже ми єдина та сильна нація. Слава Україні!